Жіноча сотня самооборони Чернігова повернулася із зони АТО. Жінки вітали бійців з Днем Збройних сил України та Святим Миколаєм. Для захисників волонтери створили справжню домашню атмосферу. Ця поїздка, мабуть, була одна із таких найкращих, тому що вона несла більше навіть не якийсь віщовий характер, а вже більше такий принести какую-то такую радость и немножко отвлечь ребят и немножко их окунуть в домашнее. К Святому Николаю была запущена акция, и, как всегда, очень-очень активно участвовали детки как и Чернигова, так и Черниговской области, так и взрослые девчонки писали письма. Подарки были разные. Ну, во-первых, мы как бы хотели немножко, наверное, даже, может, какого-то детства, потому что это были конфеты, это были подарочки, то, что детки сами делали своими руками. Естественно, это были письма, были рисунки, были поделки. До Нового року бійці не готуються, розповів військовий, який днями приїхав у відпустку. Чоловік каже, що свято для них, коли приїжджають волонтери. Тоді можна відволіктися і трохи відпочити. Також боєць привітав своїх побратимів і чернігівців з новорічними святами. Привозят нам волонтеры там то ощущение, какие-то сладости, ну, как бы такое вот. Сильно там не напразднуешь. Что вы можете пожелать своим, скажем так, побратимам и черниговцам к Новому году? Счастья, мира, веселья, смеха детского. Ну, как бы, всего наилучшего, всех благ. Наразі волонтери продовжують збирати подарунки і потрібні речі для військових. Найбільше бійцям необхідний теплий одяг та матеріали для утеплення бліндажів. Новий рік жінки планують святкувати разом з родинами, а вже на Різдво знову поїдуть в АТО, аби порадувати захисників нашої країни.